Мої вітання глядачам 9 каналу. Час поговорити про погодні наміри на вихідні 15 і 16 липня. Субота у Дніпрі прокинеться під зоряним небосхилом. У височині плиснуть лише легкі хмарки. Температура у цей час становитиме 14 градусів тепла. Однак вже від ранку прохолодний північно-західний вітер силою 7 метрів на секунду нажене більші хмари. Вони на весь день сховають сонце, тож повітря прогріється щонайбільше до плюс 20 за Цельсієм. Натомість неділя очікується трохи теплішою. Температура коливатиметься від 14 з плюсом до 25 градусів вище нуля. Вітер набуде вже 8 одиниць швидкості, але суцільна хмарність заполонить небо лише надвечір. Тиск атмосфери зупиниться у межах норми. Тим часом гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Опадів по всій області вихідними не передбачається. Ба й більше, у височині над Марганцем та Нікополем переважатиме сонце. Діапазон температур у цих містах 13-25 градусів із позначкою «плюс». Вітер північний та північно-західний з поривами до 9 одиниць швидкості. В Кривому Розі та Жовтих Водах його сила вже 10-11 метрів на секунду. У першому з міст очікується 13-25 тепла, у другому – 12-22 із плюсом. Субота у Жовтих Водах буде доволі похмурою, на відміну від неділі. Така ж хмарна перспектива у перший день вихідних чекає на Кам'янське і Новомосковськ. Тут стовпчики термометрів фіксуватимуть 13-14 тепла вночі і плюс 24 у день. Повітря Павлограду затемна також матиме температуру 13 градусів вище нуля. Однак пікові значення протягом вихідних тут найвищі по області – плюс 26 за Цельсієм. Вітер у всіх трьох регіонах буде північним та північно-західним, потужністю до 9 метрів на секунду. А тиск атмосфери по Дніпропетровщині триматиметься комфортних значень. На тепер це всі новини про погоду. З вами була Юлія Красовська. Наступного тижня чекайте на прогнози від моєї колеги Тетяни Запарі. Щасти вам і до нових зустрічей на 9 каналі.